вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. За добу в області лікарі швидкої 358 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 104 людини. У Тернополі за ніч було 73 виклики і 17 осіб доставили до медзакладів. Люди зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, судоми, підвищення і зниження артеріального тиску. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Тетяна Сердинська. Військовослужбовець Василь Друздюк вчора освідчився своїй побратимці по службі Ірині Даніловій на плацу Тернопільської окремої артилерійської бригади. Зустрічалася пара 2 тижні. Що відповіла жінка, знає Богдан Боденчук. Ми знаходимося біля Тернопільської окремої артилерійської бригади, де під час обіднього шикування має відбутись освідчення військовослужбовця. 45-річний військовослужбовець Василь Друздюк із села Пороги Богородчанського району Івано-Франківської області у лютому поїхав на схід. Нещодавно повернувся із ротації, проходив службу в Луганській області. Перед освідченням розповів, як познайомився з Іриною. Очі, голос і сама кохана сподобалась. Це перший раз. Такого, що я ніколи, такі вчинки я ніколи не робив. Це перший мій вчинок такий. Хвилююсь дуже. О 12-й годині військовослужбовці виходять на обіднє шикування. Його проводить тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А-3215 Ігор Ларін. Василь Друздюк знаходиться за трибуною, щоб Ірина не побачила його. Солдат Данілова! Я! До мене! Слухаюсь! Пішли, виходь! Я все-таки не чув ваших слів. Я сказала «да». Ще раз? «Да». Ще раз? «Да». Станом та інформація, яка в мене на сьогодні, це перший випадок освідчення військовослужбовців в колі своїх бойових друзів. Після освідчення військовий оркестр Тернопільської окремої артилерійської бригади виконує композицію «Наречена». 47-річна військовослужбовець Ірина Данілова з Луганської області каже, що почали зустрічатись 2 тижні тому. Сюди приїхала з учебки служити. Ну і побачились, почали общатися. Сподобались одному. Що гарний чоловік, добрий. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про Ірину та Василя. Вона наречена з Східної України, а наречений з Західної, що символізує об'єднання України або слова «Схід» та «Захід» єдині не тільки на слові, а ще й на ділі. Він нещодавно повернувся з зони ведення бойових дій з операції об'єднаних сил. Вона нещодавно прийшла до нас з навчального центру, оскільки підписала контракт. І так, де доля їх звела тут, ну, як бачимо, що доля не спить, вона зводить в той час. В тому місці і саме в Тернополі 2 тижні тому вони зустрілися, познайомилися, а сьогодні він вже їй запропонував руку та серце. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, новини. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання на вулиці Бережанська 53, 53А, на вулиці Тролейбусна 1А та 5. З 9 до 12 години. Послугу не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Короткочасні грозові дощі прогнозують сьогодні на Тернопільщині. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Більше вона розповість далі. День короткочасні грозові дощі, температурні показники денні 25-30 градусів вище нуля. 22 червня вночі місцями в день по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Температура повітря в день 24-29 градусів вище нуля. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.